Ну, это на меня это. Еще трогай. Поехал, начинай. Це працівники Хмельницького парку Чекмена та Синівірського природного парку намагаються вкласти в клітку ведмедя Балу, який важить 3 центнери. Клітку з звіром намагаються винести з вольєру, в якому він жив, та завантажити на машину. Балу забирають з парку Чекмена і взагалі з Хмельницького. Ведмідь Балу, який 6 років тому народився тут, у Хмельницькому, у парку Чекмена, сьогодні вирушає на постійне місце проживання на Закарпаття у Національний парк Синевір. Виконувач обов'язків директора хмельницького підприємства «Парки і сквери» Тарас Панасюк каже, Балу був останнім ведмедем за окуточку парку. Принаймні, в цьому вольєрі ведмедів більше не утримуватимуть і стежитимуть, як почувається їхній підопічний на новому місці. Він виріс нас на очах і нам дійсно не байдужа його подальша доля. Звісно, будемо сумувати, але ми думаємо, що йому буде там краще. Щоб забрати Балу з вольєру, ветеринар вколов ведмедю снодійне. Спочатку ми пробували переманити його всякими смаколиками в клітку, так як зараз холодна пора року і не бажано робити седацію для тварин. Але нам не вийшло це зробити, тому провели седацію і з подальшим проведенням реверсії наркозу. За його словами, їхатимуть в село Синевир Хуського району 360 кілометрів у негоду не менше 7 годин. Що клітка була така мала, то це так треба, каже ветеринар. Що більша клітка, тварина має місце розхитуватись і може себе травмувати. У Синевирі зараз мешкають 30 ведмедів, Балу буде 31-м і обов'язково приживеться, каже начальник реабілітаційного центру парку Синевир Ярослав Будзяк. В дальнішому випуститься на ділянку 12 гектарів лісу, де перебувають всі наші інші ведмеді. Там є напіввільні умови, 12 гектарів, є річка, лісовий масив, водоймище, тобто тварина вже буде проживати там, кормитися лиственним кормом, а все, що необхідне по раціону, це яблука, морква, хліб, овес, це вже все буде. Із його слів, ведмеді у парку живуть у напівприродних умовах і доживають до 40 років, тоді як в дикій природі їхній вік – 30 років. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.